Привіт, Євгене! Привіт, Ніко. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми знімаємо друге відео разом і будемо грати у гру «Що ти обереш?». У нас буде два варіанти і треба обрати один, але вибір буде непростим. Готовий пограти? Так. Не просто, тому це цікаво, якщо треба думати, вагатись, в цьому полягає інтерес гри. Так, і ми б хотіли, щоб, друзі, ви теж писали ваші відповіді, що саме ви обираєте у коментарях. До речі, ми зняли 2 відео, тому друга частина на каналі Євгена Slow Ukrainian. Будь ласка, переходьте, так, підписуйтесь, ставте вподобайки і дивіться. Ну, я думаю, у нас люди схожі, одні ті самі, можливо, хтось ще не знає. Хто не знає, так, маєте підписатися на обидва канали. Обов'язково. Ну, ми ж ютубери, ми маємо це казати. Правильно. Отже, готовий? Так. Поїхали. Гроші чи кохання? Ну, тут, як кажуть, правильна відповідь і чесна відповідь. Ану, давай. Яка буде чесна? Правильна відповідь всі скажуть кохання, тому що ти ж не можеш, як ти ж не скажеш гроші. Хто скаже гроші? Але, може, десь глибоко всередині хтось скаже, ну, насправді я хотів би гроші. Але я не знаю. Ну, все-таки ні. Ну, якщо серйозно, то, мабуть, все-таки кохання важливіше. Тому що емоції людські. Ну, все-таки, мабуть, я може скажу банальну фразу, що за гроші не можна купити кохання. Це всі кажуть, це треба так казати, але, мабуть, це і правда. Це треба так казати? Так, ну, я згодна з тобою. Так, я б теж обрала кохання, що зі мною сьогодні не можу вимовити слова. Так, я б теж обрала кохання. Перш за все, тому що, ну, гроші ти можеш заробити, правда? Якби це не залежить напряму від кохання, закоханий ти чи ні. Для мене це зовсім різні категорії і, ну, так, кохання, а гроші, якщо хочеш, то заробиш їх. Окей, це доволі просте було. Так. Так, а ось це вже цікавіше. Успіх чи щастя? Ну, я б теж обрав щастя, тому що успіх, він входить, якщо ти щасливий, то неважливо, як ти досяг. Тобто ти можеш бути щасливим, тому що у тебе є успіх, або у тебе є кохання. Можливо, тобі не всім треба бути успішними, не всім треба бути чемпіонами світу, або не всім треба мати 1 мільйон підписників на Ютубі. О, так. Щоб бути щасливим, так? Так, можна мати 1000 підписників і бути щасливим, або 10. Так, повністю згодна. Просто щастя – це така більш широка категорія, так, яка об'єднує все, що для тебе персонально є важливим. Так? І якщо успіх для тебе важливий, то він буде складовою твого щастя. Так? Він якби входить у цю категорію. Тому так, щастя однозначно. Друзі, а ви що обираєте? Напишіть нам. Так, рухаємося далі. Це теж цікаво. Оце вже цікаво. Апатія чи одержимість? Ну, може, ти тепер першою спробуєш сказати, відповісти. Ну, я думаю, що і те це не дуже гарно, адже це такі крайнощі. Крайності, так, екстремальні якісь речі. Так. Але знаєш, як ми казали у твоєму відео, коли ми обирали між логікою та емоціями, так, ми казали, що важливо відчувати якісь емоції, і апатія – це, по суті, відсутність так, емоцій, коли їх немає.
А одержимість – це коли, навпаки, у тебе тих емоцій дуже багато, так? Але ти відчуваєш більше. Тому, мабуть, для мене одержимість – це буде мій вибір. Так. Тому що ти ніби продовжуєш жити, так? Ти продовжуєш Так, бути. це може бути занадто важко сприймати, переживати, але принаймні ти щось відчуваєш, так? І ти почуваєшся живим. Тому Ну так, я теж, мабуть, теж згоден з тобою, що ти залишаєшся людиною, так, якщо навіть. Хоча, з іншого боку, одержимість, вона може бути і не такою поганою, це може мати певне навіть позитивне. Залежно, що значить це слово, так, я, наприклад, одержимість мовами, так? Так, чому б ні? Так, тому це не так погано, якщо ти не можеш зупинитись, ти вчиш багато мов, там по 3 години на день, то це може бути навіть позитивна, хороша одержимість. Так. Одержимість українською мовою, наприклад. Друзі, Так. ми б хотіли, щоб ви всі мали таку одержимість. Я думаю, якщо нас дивляться так довго, вже додивилися до цього, до 3 хвилини, то це точно одержимість. Людям цікаво. Так, 100%. Так, добре, рухаємося далі. Професійність чи популярність? Це теж цікаве питання, насправді. Особливо для нас, так? Для ютуберів. Добре, що ти згадала цю таку цікаву річ. Я, здається, навіть записував про це відео, що щоб бути успішним ютубером, щоб мати багато підписників, багато переглядів. Як ти вважаєш, чи обов'язково бути професійним, чи не завжди, чи не обов'язково? Дивись, залежить від твоєї цілі. Якщо твоя ціль – це саме мати багато підписників, то ти можеш знімати все, що завгодно, там, я не знаю, повний треш, і ми знаємо, що такі канали набирають просто безліч переглядів, підписників, так? Але чи є цей контент важливим, чи змінює він щось для людей? Я думаю, що ні. Тому для мене дуже важливо, і коли я обираю контент, і коли я створюю контент, щоб цей контент був корисним, так, щоб він був новим, щоб він був інформативним, і він вирішував якусь проблему, якісь болі закривав, так, скажімо так. Застосування було, так? Так, бо інакше я не бачу сенсу витрачати свій час на це. Тому для мене взагалі професійність завжди буде важливішою набагато за популярність, адже популярність, якщо ти будеш достатньо професійним і якщо ти прагнеш популярності, то вона до тебе прийде у будь-якому разі. Залежить, наскільки це буде популярно, дуже популярно чи ні, не так важливо. Але професійність має бути обов'язково. Особливо, якщо це експертний контент, наприклад, якщо ми говоримо про YouTube. Так, я, мабуть, згоден з тобою. Я навіть про це так не задумувався. Зараз я подумав, що з точки зору, не знаю, як щось можна сказати, добра для людей, треба приносити користь світу, суспільству. Тому якщо ти популярний, то ти приносиш користь лише собі, можливо. Так. Іншим людям, можливо, не дуже. Плюс, знаєш, ще момент, коли ти популярний, інфлюенсер, так, скажімо так, то ти реально впливаєш на життя інших людей. І все, що ти показуєш, так, про що ти говориш, це має вплив, так чи інакше. І дуже важливо, щоб цей вплив був корисним, добрим, так скажімо. Тобто я вважаю, що треба ставитися до цього дуже відповідально. А ти відчуваєш, що ти маєш вплив, що в тебе є канал? Може, це не такий, не мільйон людей дивиться, але все безумовно, одно. так. Але я відчуваю, безумовно, цей вплив і цю відповідальність. Наприклад, особливо, коли ми говоримо про якісь благодійні
заходи, так, тобто ми робимо збори Мгм. для благодійної організації, там допомагаємо тваринам, людям на Донбасі. Тобто, Мгм. я вважаю, що це такий важливий соціальний вплив. Плюс, взагалі, те, що ми з тобою викладаємо українську мову, поширюємо Це нашу вже добре. культуру, так, це дуже-дуже вагомий вплив насправді. Мгм. Тому Ну, ми в мене маємо нести відповідальність за це. Ну так, у мене іноді є така дилема, коли в мене є кілька типів відео, коли я просто розмовляю про щось просте. Я встав, прокинувся, там Мгм. поїв, пішов спати. Тобто, це такої відповідальності немає. Ти говориш щось Мгм. просте, але іноді я розмовляю на якісь складніші теми, на тему, наприклад, історії. І з одного боку, я відчуваю відповідальність, бо я не можу сказати щось неправильне, неточне. Але Мгм. з іншого боку, я повинен просто сказати, що я не історик, тому ви самі розумієте, що ви мене слухаєте, тому що ви хочете вивчити українську. А Мгм. якщо ви хочете вивчити історію чи науку, то дивіться То інші канали. шукайте ще інформацію. Так, Так, безумовно. так. Знаєш, взагалі, як учителі мови, так, будь-якої мови, ми беремо якусь інформацію, ми працюємо з лексикою, перш за все. А сама інформація, вона має бути. Ми можемо її перевірити, але, звісно, ми не експерти в усьому. Так? Якщо ми вчимо лексику про психологію, це не означає, що ми маємо бути психологами. Так, ми маємо щось прочитати, ознайомитися з цією інформацією, але, звичайно, якась доля відповідальності буде Звичайно, на студентові. тому що психологічно, навіть на рівні психології, якщо люди тебе дивляться, у них довіра до тебе. Так, так, Навіть вони безумовно. раціонально думають, що вони якби все логічно думають, так, але Угу. все одно підсвідомо десь все одно Сприймають. довіра так. Так, так. Тому Ну, не можна зловживати цим, так, цим так, впливом. правильно, саме так. Безумовно. Так. Дуже цікаве питання Так виявилося, так? довго ми про нього говорили, сподіваюсь, нам було цікаво. Так, друзі, напишіть, що ви обираєте: професійність чи популярність і чому. А ми йдемо далі. У нас дуже довге питання. Дізнатися один секрет друзі, перепрошую, з далекого майбутнього чи минулого? Не за. Це моя помилка. Угу. Так. Окей, один секрет з далекого майбутнього, чи оце. Ну, це так, ми говорили перед цим трохи на тему Так, подорожей. на твоєму каналі. Давай ще на моєму поговоримо. Так, продовжимо Що би тему. ти хотів дізнатися? До речі, я любив, ти сказала, що теж любила серіал про наукову фантастику, про подорожі в часі. І я теж любив. Зараз я менше читаю, а раніше мені подобалось слухати аудіокниги. І це таке цікаве теж питання. Ну, я, може, скажу секрет з майбутнього. Хоча, залежно, як тут далеке, так, майбутнє. Так? Тобто воно на моє життя вже не вплине. Мабуть, тому що про минуле ми все ж таки щось знаємо з історії. Можливо, історія там не ідеально нам розповідає, але хоча б приблизно ми уявляємо, яким було минуле, а про майбутнє ми взагалі зовсім нічого. Хоча, ми можемо здогадуватись, але набагато важче дізнатися. Так. Як ти думаєш? Я з тобою згодна повністю. Я б теж обрала секрет з далекого майбутнього. З тієї самої причини, насправді, бо минуле, ми знаємо багато про минуле. Так, може, це не ідеальні знання якісь, але ми знаємо. А от що буде у далекому майбутньому, ми не можемо цього точно спрогнозувати. Так, і тому дуже-дуже цікаво, яким воно буде. Тому так. Погоджуюсь. Добре. Так, друзі, напишіть вашу думку. А ми йдемо далі. І у нас останнє питання, насправді, на сьогодні. Мати необмежений час чи гроші?
Може, ти спробуєш першою? Давай. Ну, моя відповідь буде простою. Я оберу, звичайно, час, бо мені постійно бракує часу. У мене є проблеми з моїм тайм-менеджментом. Тому я оберу час, і також я вважаю, що коли ти маєш час, значить ти маєш можливість заробляти гроші. Тому необмежений час. Ну, я щоб трохи дискутувати з тобою, щоб посперечатись, можу представити іншу думку, Давай. альтернативну думку, що мати необмежений час – це добре, але якщо в тебе немає нічого цікавого, так залежно як використовувати час. Тобто Отак. його треба чимось наповнити. Ну і я думаю, ну може навіть я не свою точку зору представляю, а багато людей, можливо, так думає, що дайте мені зараз там, наприклад, $1 мільйон, мені не треба там жити вічно, нескінченно, я не хочу жити 1000 років, я хочу пожити, наприклад, якось Тут 20, і зараз. 10. Так, зараз, там, не знаю, кілька років чи 10 років наповно, так? Там, не знаю, подорожувати, літати на Марс, чи, ну, на Марс, мабуть, довго займе часу. Тому Кудись потрібен ближче. необмежений час. Але Все ж таки. бачиш, це не так. Тому у тебе є плюс, якщо необмежений час, ти можеш літати на найдалекіші, дуже далеко на якісь планети в інших системах. Так, і це теж тема про подорожі у часі, у майбутнє, так, подивитися, яким воно буде. Це все сюди. Тому, так. Наступне відео, може, тоді ми запишемо на тему, не знаю, наукової фантастики, або книжок, або літератури. Чому ні? Це буде цікаво, так. Це буде дуже цікаво. Друзі, до речі, якщо у вас є ідеї для наших спільних відео з Євгеном, теж напишіть в коментарях, про що ви б хотіли, щоб ми поговорили. Так? Я думаю, що так, цікаво спитати. Цікаво, що ви думаєте. Так. Отже, у нас закінчилися питання, тому на сьогодні ми закінчуємо. Але, друзі, у нас є друга частина цього відео з іншими питаннями. І це відео ви знайдете на каналі Євгена Slow Ukrainian. Тому переходьте, підписуйтесь, вподобайку, будь ласка, коментар і поділіться цими обома відео у своїх соціальних мережах. Ви нам дуже допоможете таким чином. Так, дуже дякую тобі, Ніко, що погодилася розмовляти і за твою підтримку. Тому дякую тобі, дякую за запрошення. Так, і я думаю, що це наше не останнє відео, тому до зустрічі у майбутньому. Бувайте, друзі!